Вже близько року на Закарпатті функціонують об'єднані територіальні громади, які утворилися внаслідок децентралізації. Сьогодні ми з вами побуваємо в Пилипецькій ОТГ та дізнаємося, як тут живеться людям, які проблемні питання їх турбують та які позитивні сторони вони виділяють. На території Пилипецької громади функціонує 9 закладів, що надають первинну медичну допомогу. Більшість приміщень потребують косметичного ремонту. Зокрема, амбулаторія в селі Нижнє Студене та ФАП у Верхньому Студеному потребують покращення умов та облагородження як внутрішнього приміщення, так і зовнішньої території. Нам треба зробити такий хоча б невеличкий косметичний ремонт. Так як то вже давно, коли лише відкривалася амбулаторія, то вже років десь 10-15 тому було зроблений ремонт. Так, в загальному так само треба, і фасад потребує також ремонту. В селі Річка стан амбулаторії в значно кращому стані. Тут зроблений ремонт, функціонує і денний стаціонар. Тепер, як і зробили там ремонт, стало комфортно робити, уютно, і все добре. Але один сімейний лікар обслуговує 1300-200 чоловік. У Дюсті є ФАП, фельдшерсько-акушерський ФАП. Там працює одна теж медсестра. В кожному населеному пункті громади є школа та садочок. Опорна школа знаходиться в Пилипці. На території нашої Пилипецької громади функціонує 9 закладів загальної середньої освіти. Найбільший з них – Пилипецький заклад загальної середньої освіти, нараховує 270 учнів. В нас всі школи загалом по громаді є малокомплектними. Більшість приміщень навчальних закладів теж потребують косметичного ремонту. Однак субвенції з державного бюджету недостатньо, щоб покрити всі необхідні витрати. Дуже багато роботи є з точки зору ремонтних робіт. В нас мале фінансування, малокомплектні школи, як ми вже говорили, тому не дуже вистачає коштів для їх утримання. Але, в принципі, стараємося своїми силами, з коштів місцевого бюджету, з допомоги, можливо, якихось осіб, підприємців. Та взагалі наш викладацький склад та склад техпрацівників активно беруть участь у ремонтних роботах. Є дві школи у Верхньому Студеному і в Нижньому Студеному. Є два садочки. Садочки і школи знаходяться в задовільному стані. Зараз ми готуємося до зимового періоду, відновлюємо кочегарки. Оскільки навчальні заклади відвідує невелика кількість дітей, то школа і дошкільний навчальний заклад в кожному селі об'єднані. Це фінансово вигідно, адже керівник один. Всі садочки у нас є дошкільними підрозділами закладів загальної середньої освіти. Окремо функціонуючих немає. Всі підпорядковуються школам, тобто це є один керівник у лиці директора, і він здійснює контроль над школою та над дошкільним підрозділом. Варто зазначити, що всі заклади освіти обладнані внутрішніми санвузлами, туалети розміщені всередині, що свідчить про дотримання сучасних стандартів. В закладі загальної середньої освіти немає жодного закладу, який би мав зовнішню вбиральні. Все, в принципі, централізовано, так більше пристосовано до сьогодення. Зовнішніх вбиральні немає, тільки внутрішні. Гуртки та секції наразі діють тільки при школах. В Киличині найбільш популярним заняттям серед дітей є рукоділля. Тут зібрали вже цілу виставку з дитячими роботами. У школі проводяться різні гуртки і танцювальні гуртки, і співають дітки, і займаються всяким рукоділлям. Є багато гуртків. На спортивні змагання багато дітей ходить, на олімпіади. Навчитися співу та грі на різноманітних музичних інструментах місцеві дітлахи можуть у музичній школі. Нещодавно в ній зробили капітальний ремонт, тому займатися тут стало ще комфортніше. Діти дуже люблять до нас іти вчитися. Вже на сьогоднішній час зроблено набір учнів на навчальний рік. 15 учнів зараховано в перший клас, а всього в нас нараховується 45 учнів. Клас фортепіано, клас скрипки, клас народних інструментів і теорія музики. Будинків культури в громаді нараховується два – в селах Килчин та Річка. Обидва наразі не функціонують. У нас клуб не працює, тимчасово не працює. Проводилися в клубі в нас свята, новорічні свята, 8 березня проводилося свято. Ну, різні гуртки проводилися, працювала людина, яка то все готувала і проводила. Найболючішим питанням громади є інфраструктура. На дороги скаржаться майже всі – як місцеві, так і туристи. Проблемою великою для нашої громади є також дороги.
От зараз завдяки обласному керівництву нам вдалося відремонтувати відрізок пили під спотік, недавно доремонтований. Зараз підрядник переходить на інший відрізок дороги, це дорога село Ростока. За рахунок того, що дороги по селам, це, як правило, камінь, там немає ні асфальту, нічого, вони ріжуть резину, тобто резина зношується в три рази швидше. Також проблемними для нас залишаються ще декілька напрямків, яким всіма силами стараємося знайти якесь фінансування. Одну дорогу, дорога Нижній Верхній Студений, покриває проєкт «Мале Карпатське коло», який, я думаю, невдовзі буде реалізований. Також села в нас є ще три залишаються. Це Іск, дорога Матачів, Буковець і село Річка Татюшка. В першу чергу це, звичайно, дуже поганий стан доріг. Від центральної дороги там зроблений капітальний ремонт. В нас до центру села маємо 3 кілометри, дуже, дуже незадовільний стан. Було б добре хоча б такий частковий ремонт, ямковий ремонт, не обов'язково асфальтом, хоча б гравієм. В Киличині ситуація з дорогами трохи краща, однак працювати ще є над чим. Все треба покращувати, і туризм, і дорогу, бо без доріг немає туризму. Все треба. Ну тут нормально ще, а там взагалі все. В села. Тюшка, річка, то взагалі нема дороги. Враховуючи тип місцевості, в Пилипецькій громаді активно розвинений гірськолижний та дельтапланерний спорт. Є штучне поле, є стадіон. Ми ходимо на лижні секції по лижному бігу, по ролерах, по футболу. Займали якісь призові місця? На обласних п'яте місце, а на районних перше. Проблеми з вивозом сміття в громаді майже відсутні. Сміття з усіх населених пунктів вивозиться систематично. Власного сміттєзвалища громада поки немає, користуються міжгірським. До того, як була сформована територіальна громада, вивозу сміття по населених пунктах, які війшли до громади, не проводилося. На сьогоднішній день нами створено комунальний заклад, комунальна служба, яка займається, в принципі, вивозом сміття, є відповідно встановлений графік вивозу по кожному населеному пункту, які входять до складу громади, їх є 10. І, в принципі, зараз вивозиться централізовано сміття по всіх населених пунктах, які входять до складу. Щоб ще раз наголошу, до цього часу не було. На нашій території сміттєзвалище по ДБНах і по сучасних нормах ми не можемо виділити і його сертифікувати точніше, і місце знайти, тому що в нас є гірські населені пункти, і там є обмеження щодо потічків, річок. І на даний час з усіх можливих варіантів нами не може бути виділена земельна ділянка, тому що не пройде відповідне погодження з екологією, відповідними службами. Місцеві люди кидають сміття в річку. От мене це питання хвилює більше всього. Також серед досягнень можна назвати і те, що невдовзі в селі Іски з'явиться ЦНАП. ЦНАП вже готовляється документація, в стадії виготовлення документації, і буде у цьому самому приміщенні, де розташований будинок культури, де розташована пошта, де розташована бібліотека, музична, кабінет старости і відділ освіти. На першому поверсі буде будуватися ЦНАП. Нова влада в громаді наразі зіштовхнулася із рядом труднощів у своїй ОТГ. Також можу сказати, що є неприємним, це багато будівель, які нам перейшли у спадок, вони просто знаходяться зараз в жахливому стані. Тобто робочі місця, ну, нереально в них працювати. І зараз, ну, всіма силами стараємося, починаємо їх відновлювати частково, де капітальний ремонт, де частково робимо ремонти. Це мова йде про адміністративні будівлі, це йде мова про школи наші, про садочки. Десь каналізації нема, десь води нема, десь криша тече. І це буквально кожен об'єкт має якусь свою проблему. У нас немає підприємств, які є промислові або які можуть давати. Тобто більшість у нас є розвиток, спирається на туристичний розвиток і на ті ж, де залучені інвестиції. Ну, найбільше, звичайно, це є студенти, як я нарахував. Там є, звичайно, і більшість установ, організацій, які так у приватні підприємства, які мають, які наповнюють бюджет. Знову ж таки, Іски є, тобто це там, де з акцентовані туристичні об'єкти. Пилипецька ОТГ існує всього рік. За цей час тут багато чого змінилося. Активно розвивається туризм та виконуються поставлені завдання. Громаді ще є над чим працювати. Варто сподіватися, що з часом вдасться зробити все для того, аби життя в громаді розвивалося і стало зразковим.